Radio.ua Chicago. Двоє дітей застряли у багнюці посеред площі у Солнічногорську. Їх довелося витягати за допомогою рятувальників. А от російські нафтопереробні заводи почали закуповувати системи РЕБ для захисту від безпілотників. Підприємствам дали вказівки закупити системи РЕБ для протидії українським безпілотникам дальньої дії. Основний вибір припав на мобільні комплекси типу ШПАК. Ці системи РЕБ активно застосовуються Росією у війні з Україною. Один день війни в Україні коштує Російській Федерації щонайменше 300 мільйонів доларів, не враховуючи масове переозброєння та санкції Заходу. Про це повідомляє агенція The Wall Street Journal. Путін погрожує підвищити податки росіянам через виснаження скарбниці. Як пише видання, такі заходи є одним з найяскравіших ознак загострення фінансової скрути, до якої штовхає Москву війна проти України. Також Путін хвалить торішнє економічне зростання на 3-6%, але це пов'язано з трильйонами рублів, які Кремль кинув у ВПК. Цей бум залишив позаду цивільну економіку, що обтяжена 16% ставкою Центрального банку та відтоком молодих працівників на військову службу, оборонні роботи та в еміграцію. Радіо UA Чикаго.